Вітаю усіх, хто нас дивиться. Патріотичне виховання в сучасній українській школі. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас у двох студіях гості – це педагоги, досвідчені педагоги з Луганської області і з Тернопільської області. Отож, панове, на сьогодні тема патріотичного виховання досить гостро стоїть, і шляхи, як це робити, теж сьогодні в пошуку. Кожен педагог шукає свій метод, шукають свої підходи до дітей. І не таємниця, що сьогодні, наприклад, в Луганській області, в Донецькій області, набагато складніше педагогам реалізовувати патріотичне виховання. Можливо. Так? Бо, по-перше, умови війни. По-друге, середовище теж складніше все ж таки. Ну, я так бачу. Я не знаю. Може, все навпаки. І хочеться почути ваш досвід. Для того, щоб його почули наші педагоги, для того, щоб почули педагоги в інших областях і представники влади. Отож, давайте розкриємо так для загалу, в чому полягає суть патріотичного виховання в сучасній українській школі на сьогодні. Будь ласка, хто перший? У сучасній українській школі виховний процес має бути компетентно спрямований. Для того, щоб виховувати конкретну особистість, індивідуальність, власне, патріота України, людина, яка не тільки любить, поважає свою батьківщину, її цілісність, але також він цінить такі європейські цінності, як демократизм, гуманізм, загальнолюдські моральні цінності. Я представляю Бережанщину Тернопільської області і хотів би поділитися досвідом от особливості національно-патріотичного виховання у нашому Бережанському районі. Ви знаєте, ми не тільки повинні виконувати міністерські вказівки Міністерства освіти і науки України, а повинні мати свої принципи і також дотримуватися прив'язки до рідного краю. Ну, і напевне, що взагалі системи патріотичного виховання не можна вибудувати тільки за міністерськими вказівками, так, панове? Безперечно. Отже, як ви реалізовуєте, от, як ви будували свою я систему? Я хотів розказати вам. Бережанщина – це так, як кожний край Тернопільської області, має свої багато пам'яток. Маємо 3 пам'ятки національного значення, 4 музеї в місті Бережани, маємо гору Лисоню. І як не використати ці пам'ятки, ці музеї для того, щоб здійснювати національно-патріотичне виховання? Власне, це і передбачає концепція національно-патріотичного виховання і стратегія національно-патріотичного виховання. Це можуть засвідчити наші колеги з Луганська, з Луганщини, які побували. От, вони мали можливість подивитися. Були на семінарі, де ми показували, як музеї повинні стати осередком національно-патріотичного виховання. В нас недавно був проведений обласний семінар-практикум для методистів, де ми показували, як музеєзнавці і музеї стали осередком вивчення української мови, літератури, зарубіжної літератури. Безперечно. Я, як методист, багато приклався до цього і далі працюю. Хочу вам сказати, що маючи гору Лисоню, ми маємо можливість возити екскурсії туди дитячі з різних районів. Тільки от буквально тиждень тому із Зборова в нас була делегація вчителів, і вчитель з Луганська там був. І хочу ще похвалитися, можна, що я один із перших написав статтю про українське січове стрілецтво і про гору Лисоню. Перший у 1989 році. Ви знаєте? Тоді, можливо, навіть не в кожній газеті це друкували. Тоді ніхто про це не міг говорити, ви розумієте? Після цього 2 тижні пройшло, до мене приїхали на роботу завпропаганди, агітації, такий був Левченко Олександр Степанович з обкому партії Тернополя, і каже: Василь Володимировичу, як ви будете дивитися на це, що я опублікую в газеті «Вільне життя» посилання на вашу статтю? Я кажу: будь ласка. Тобто, от, власне, ми, історики, я історик, методисти з виховної роботи повинні дотримуватися того. Треба сказати, що ми дуже багато зробили, от, в навчальних закладах ми створили 8 краєзнавчих музеїв.
Крім того, що в нас 4 в центрі в Бережанах, маємо 8 краєзнавчих музеїв. І зараз, я ще й методист виховної роботи, ми вийшли з ініціативою, щоб створити у всіх навчальних закладах 1-го, 2-го і 1-го, 3-го ступенів краєзнавчі музеї. Знаєте, що таке музей? Це осердя методичної, краєзнавчої, пошукової роботи. А особисто я, значить, написав такі книжки «Освіта Бережанщини». Бачите, минуле і сьогодення, «Шлях освіти Бережанщини» 44-го по 2010 рік. Ці книги знаходяться в Національній бібліотеці імені Вернадського. Чому? Тому що тут детальна історія викладена в цих книжках. І хочу сказати, що воно мало навіть певний такий відгук. Коли я написав статтю у газеті «Бережанські вічі» із Збруча на Бережанщину про вчителів-східняків, які приїхали відновлювати освіту на Бережанщині, тому що в нас вчителів не було, гімназія була закрита, всі решти вчителів УПА пішли на фронт, а вчителі-східняки приїхали і, власне, допомагали нам, вчителям Західної України, відновити цю освіту, це десь стало великий відголос. Приїхали навіть з Італії внучка поета репресованого Григорія Епіка і каже: «Василь Володимирович, я знала про цю книжку, ви пишете про мою бабусю, про матір, які тут відновлювали освіту Бережанщини». Ви знаєте, потім приїхав Микола Рот, кореспондент сільських вістей, каже: «Василь Володимирович, а можна в газеті «Сільські вісті» це опублікувати? Це прекрасно». І от я хотів звернути увагу, отут вчителі із Сходу України, і вони якраз мали можливість все це побачити на базі Бережанського району, що ми любимо, поважаємо тих вчителів із Сходу України, які, власне, підносили освіту шкільництва Бережанщини, і вони мають сьогодні можливість поділитися досвідом, а також побачити, що ми робимо на місці, отут, в Західній Україні, на Тернопільщині, на Бережанщині. Дякую, пане Василю. Ну, давайте тепер передамо слово в іншу студію і, напевно, що передамо слово комусь із Луганської області. Пан Василь, наскільки я розумію, акцентує увагу, що патріотичне виховання в їхній школі здійснюють в першу чергу на вивченні історії, тобто через історію. Історію свого краю, через музеї, в яких є історія. Тобто прищеплюють любов до рідного краю для того, щоб оця любов до рідного краю не була чимось ефемерним, а була насичена якраз повністю конкретикою. Так, будь ласка, хтось є охочий поділитися своїм досвідом бачення патріотичного виховання чи того, що є у школах? Ну, будь ласка. Я є класним керівником на протязі 20 років, з 98-го року. Я була класним керівником до військових подій і є ним після військових подій в Луганській області. Ви знаєте, завжди в мене патріотичне виховання асоціювалося насамперед з любов'ю до того місця, де ти народився. Тому завжди свої уроки з патріотичного виховання я присвячувала любові до своєї рідної Луганщини. Я дуже люблю цей вислів, що Луганщина – це світанок України. Я його обожнюю і завжди дітям те кажу, що сонечко завжди першими приходить до нас. Ми дуже багато їздили з дітьми, коли була така змога Луганської області, доїхали до Києва, це була остання, скажімо так, крапочка на карті, куди ми подорожували, і мали змогу діти милуватися всім тим, що вони бачать на своїй рідній землі. На жаль, матеріально це зараз важко зробити, десь подорожувати, і за деяких умов в нашій області також неможливо, але насамперед, повірте мені, що діти люблять Україну, люблять саме те місто, де вони народилися. Тому що коли вони від'їжджають до інших міст, вони сумують, створюють фільми про своє рідне місто. Це можна побачити будь-де, в принципі. Дякую. Будь ласка. Беремо мікрофон і говоримо. Сміливіше. Ну, звичайно, виховати патріота в таких складних обставинах, як що склалося в нашій країні зараз, дуже важко. Але все ж таки, на чому ж орієнтуюся особисто я? Це повернення до своїх звичаїв та традицій українського народу. Це проведення свят, таких як таїнство Святої Вечері, це вертеп, це стрітення
Я є сама майстриною декоративно-прикладного мистецтва, і коли відбувається якась класна година, що приурочена, наприклад, вивченню того чи іншого свята, мається на увазі, там, що стосується релігійного календаря, намагаюся прикрасити світлицю, в якій проходить свято, своїми роботами, вишивкою. Таким чином от долучаємося до вивчення звичаїв та традицій. Далі. Участь у таких конкурсах, як «Козацький гард». Якщо стосується це мого предмета, то участь у всеукраїнських конкурсах, як «Соняшник», «Патріот», де особлива увага надається вивченню народознавства. Дякую. Скажіть таке, оце знову ж таки запитання до усіх. Які заходи діти сприймають сьогодні краще або сприймають на ура? Адже не таємниця, що у дітей є дуже багато спокус. Всамперед в інтернет-просторі. І все, що може відбуватися навіть в класі, от вони можуть це сприймати, тому що там треба сприймати, треба пробути урок. І я розумію, що як ви на сьогодні, що ви проводите ці уроки і застосовуєте різні способи їх зацікавити, але як ви це робите? Тобто як на сьогодні досягаєте результату з ними? Для того, щоб їм справді це сподобалося. Маємо музей шкільний, музей рідного краю, то проводимо уроки там. Дуже цікаві у нас є виставки в нашому музеї, проводяться і відкриття вугілля першого на Луганщині, і відомі люди Луганщини. І в музеї взагалі, розумієте, там інша атмосфера, коли приводиш дитину до музею, вона якось... Тобто атмосфера має значення? Буває. Я згодна, так. Будь ласка. Ви знаєте, я цілком підтримую пані Людмилу, тому що ми вже пережили той вік, коли у вихованні, особливо патріотичному, громадянському вихованні, вишукували якихось ідолів і таке інше. Життя доказало те, що кожна людина є патріотом тільки заради того, заради тієї землі, на якій вона живе, заради своєї родини, заради тих людей, з якими вона живе і працює. Тим більше, знаючи, що соціальні мережі, які ми маємо на сьогодні, дають інформації надзвичайно багато, інформації різнопланової. Цю інформацію діти самі можуть знайти швидше ще навіть як учителі. І тому якраз кожен захід виховний у нас в школі повинен бути побудований таким чином, щоб дитина відчула те своє рідне, змогла його оцінити і завжди його бачила перед собою в будь-якій події. Події, які зараз сталися у нашій державі, на жаль, показали нам одну негативну річ. Показали те, що виховна робота, яка надзвичайно велика проводиться у наших навчальних закладах, все-таки в деяких місцях дала збій. Тому що, можливо, ми звикли до того, що питання патріотичного виховання звучало з однієї сторони так ніби пафосно, але суттєво воно не було спрямовано на якийсь конкретний результат. І цей результат ми не мали можливості оцінити, а сьогодні ми його маємо можливість оцінити. Бо результат виховної роботи не можна ні в чому вимірювати. Але коли настає якась така подія, де людина повинна повестися так, як вона вихована, як вона навчена, а поводиться вона іншим чином, звичайно, це дає... ставить під сумнів те, як ми працювали і якого ми досягнули результат. Звичайно, є багато пояснень для цього. Тому що, коли ми ведемо мову за останні роки, в нас вже кілька концепцій національно-патріотичного виховання було створено. Зараз ми працюємо над впровадженням останньої концепції національно-патріотичного виховання і про стратегію, про яку пан Василь сьогодні говорив. Маємо програму нової школи, побудови нової школи. І там все воно це передбачено. Тому що з 10 компетентностей, які повинні сформувати ми, як педагоги, у своїх вихованців, 4, або навіть, якщо добре подумати, то і 6, а якщо краще подумати, то всі і 10 спрямовані на те, щоб ми виховали людину, виховали патріота, виховали особистість. З проблемою зустрічаємося ми і в тому, що коли ми ведемо мову про орієнтири виховання, там є два важливих чинники виховання нашого підростаючого покоління. Це сім'я, чинник номер один.
І це школа, чинник номер два. Сьогодні ми тішимося тим, що маємо можливість ще один чинник додавати – це церкву, яка також виховує своїх прихожан, наших дітей, внуків, громадянами моральними, духовними і таке інше. Але, на жаль, коли ми ведемо мову про якісь чинності номінальні під час виховного процесу, то коли дитина приходить додому, є такі сім'ї, коли вона чує зовсім іншу річ. Коли життєві цінності не співпадають з цінностями, задекларованими нами у виховному процесі. І от якраз в цьому напрямку ми повинні всі спрацювати так, щоб все це було триєдиним, і тоді, лише тоді ми будемо мати якийсь результат. А для чого, щоб забезпечити оті цінності в житті, звичайно, треба працювати нам усім, не тільки школі. Тут нас повинна і підтримати держава, тут повинна підтримати громада, і повинно створитися те середовище, яке би відповідало тим задекларованим нами при виховному процесі цінностям. Ну, середовище вже сказали, підкреслили, тобто відповідна атмосфера. Ну, і вже назвали три середовища, так, пріоритетних, яких формується дитина, і в рамках патріотичного виховання теж. Так. Це сім'я, але, звичайно, школа, церква. Що для молодого покоління це важливо теж особа, особа-виховник, особа-вчителя. Тому що особистим прикладом ми можемо виховати, я би сказала, що це навіть можна на нинішній час сказати, що це єдиний приклад є виховання. Тому дуже важливо для нас, вчителів, які формуємо і маємо формулу нової школи, де виховати патріота, особистість, патріота, інноватора. І напевно, що ми, доросле покоління, можемо дуже багато виховати особистим прикладом. І, власне, в цьому середовищі, якщо дитина зростає в родині, де приклад батька, матері є для нього знаковим, то, звичайно, що ця дитина, якщо вона зростає в любові, і оцей приклад дорослого підтверджується і в школі, звичайно, що коли про це не тільки говориться, а це показується особистим прикладом. Крім того, щоб молоде покоління якось витягнуто із того простору мас-медіа, тобто наші засоби, наші методи мають бути цікавішими і переконливішими для них, щоб вони захотіли піти не сидіти в інтернеті, а дійсно піти на вулиці, на якусь гру. Тому, звичайно, що в концепції національного патріотичного виховання, а в нас ми зараз, в нас голова адміністрації звужує до військово-патріотичного виховання, тут дуже важливо, як на мене, такий позитивний образ українського солдата. Так, щоб, бо ми маємо цю проблему, що не хочуть діти йти служити, хлопці служити в армію. Тому оцей позитивний приклад особистості, яка би потягнула молодь, щоб це був для нього авторитет, приклад, який він хоче наслідувати. Гаразд. Ну, ви вже такий пласт якраз торкнулися, який напряму на сьогодні пов'язаний з результатом, так? От правильно пан Віктор зауважив, що якщо там предмет українська мова, фізика, хімія, є навчальна програма, виписані критерії оцінювання і легко дати оцінку, ну як, може не зовсім легко, але все одно вже є певна шкала, є критерії, за якими можна оцінити результати, які має дитина. А щодо от виховання, зокрема патріотичного виховання, тут складніше. От критерії можна виробити, але дати оцінку набагато складніше. І один з них – це от цей, можливо, критерій. Так? Тобто маємо проблему з тим, хочуть, не хочуть іти, вирішимо ми її тільки патріотичним вихованням, чи не вирішимо. Ну, це складно. Але чи можна це вирішити? От в мене питання, якраз ви його поставили, а чи можемо ми це вирішити в школі на сьогодні? Бо ми ще маємо сім'ю. Середовище. Ми ще маємо інше середовище, ми ще маємо середовище, де дитина вільно поводиться від інших середовищ. Це від сім'ї, від школи, від церкви, це вулиця. От. І там можуть домінувати інші критерії, принципи.
І там відбувається самоформування, самонавчання. Як нам проникнути в те середовище? Нам, педагогам. Як намагаються педагоги з Луганщини проникнути для того, щоб справді оці цінності прищепити? Тому що в рамках класу я розумію, але сьогодні, наскільки я розумію, перед сучасною українською школою, перед кожним з вас як педагогів, якщо йдеться про патріотичне виховання, перед вами стоїть надзавдання. Це реальне надзавдання, це реальний виклик. От. І як ви плануєте, чи як ви думаєте, можна було би цей виклик прийняти і дати йому відповідь? Якщо брати до уваги середовище, яке ви не контролюєте, тобто це не клас, якщо з сім'єю ви можете ще спілкуватися, то як от ці ідеї так перечепити дитині, щоб вона несла їх в середовище своє, своїх однолітків на вулицю, і там, так би мовити, як вірус розносила ці ідеї патріотизму, і діти трошки думали, мислили по-іншому. Ну, я говорю тільки про вулицю, але ми повинні говорити про інше середовище інтернету в соцмережах. Це теж своя вулиця, і вони там теж спілкуються і обмінюються думками. Будь ласка. Питаємо трошки молодших. Ви мали би бути ближче за віком. Так, я ближче за віком, тому що я недовго працюю в школі, я лише в цьому році закінчила вуз і 2 роки працюю в школі. І тому я розумію, що це дійсно складно, так як всі середовища і вдома впливає, і школа, і як... Як ви, ну, от насправді є просте спілкування. Як ви реагуєте на їхні потреби? Бо ми знаємо, що якщо не заповнити цю нішу патріотичне виховання, то буде заповнена ця ніша антипатріотичним вихованням, якщо по-простому говорити механізм. Тобто від того, наскільки ми швидко це заповнимо, залежить, чи прийме це дитина. Бо якщо вже хтось заповнив, ну, середовище, вулиця заповнена іншими ідеями, нам значно складніше тоді з цим боротися. Тож повинно бути тоді спілкування більш... вчитель повинен бути не тільки класним керівником, педагогом, він повинен стати другом для учнів. Тобто ви маєте на увазі, що учнів. Треба спілкуватися більше, поза класом. І поза класом, так. І зараз вік нових технологій, і вчителі мають змогу теж спілкуватися і в соцмережах, так, з дітьми, і своїм прикладом також показувати їм. Ну, це ідея, до речі, спілкуватися в соцмережах, будь ласка. Щодо соцмережі я погоджуюсь, адже інколи телефонуєш там і не завжди відповідають. Бачать там класний керівник і не завжди відповідають. Там щось необхідно буде там від класному керівникові від дитини. А в соцмережах ти вже бачиш, дитина онлайн чи не онлайн. І одразу там, от, наприклад, у мене є така сторінка «Онлайн-щоденник», куди діти в контакті заходять, дивляться там, які оголошення. Звісно, ми ці оголошення пишемо і в звичайний щоденник, але є там оцінки, чи яка там контрольна буде, чи ще що. І дійсно легше їх знайти в соцмережах і там якісь чи то питання поставити, знову ж таки, на рівні друзів. Я зрозумів, тобто ви налагоджуєте діалог за принципом рівний рівному, так? Так. Дякую. Будь ласка. Ну, це якраз є оця педагогіка партнерства, так, де дійсно учень відчуває, що вчитель є для нього як друг. І це справді є дуже позитивний і такий, ну, і тоді учень хоче тягнутися до того вчителя, і це от приклад і спілкування педагогіка партнерства. Так, будь ласка. Ну, дивіться, зразу ще ставлю, от в мене виникла така ідея, тому що я її прочитав нещодавно в інтернеті. Я говорив про те, що інтернет затягує дітей. І один з педагогів написав, що нам не треба боротися з інтернетом і з технологіями. Нам треба їх опанувати і дати можливість дітям працювати в інтернет-технологіях, але в тій сфері, яка більш нам вигідна. Якщо вони хочуть гратися, давайте попросимо наших, скажімо, знову ж таки, Міністерство освіти може замовити гру, за якою дітям буде цікаво вивчати історію. Так? І ми водночас зможемо
і патріотичне виховання прищепити, і образ воїна, і водночас дитина буде витрачати той час, який їй подобається. В той спосіб, який їй подобається. Так? Вона гратиме. З іншого боку, ми маємо соцмережі. Теж ми мусимо йти до них через соцмережі, інакше ми просто їх втрачаємо в цьому просторі. Якщо ми не йдемо до них, там хтось захоплює їх, або вони самі з собою. Або ми знаємо, що держава, яка на сьогодні напала на Україну, активно працює в соцмережах і з молодими поколіннями теж. Тому, якби, це дуже складне завдання. І чи готові сьогодні педагоги до такого підходу? І що потрібно найголовніше? Бо педагоги, наскільки я знаю, сам педагог в минулому дуже гнучко ставляться до будь-яких перемін і вчаться на ходу. Але що вам потрібно? Яка допомога потрібна для того, щоб ви могли цей виклик прийняти? Ви знаєте, що це, що ви кажете, це надзвичайно великий виклик для педагога, адже ускладнює надзвичайно умови виховання і особливо патріотичного виховання. І мені здається, що ми, будуючи свою методику патріотичного виховання, повинні вчити дітей не бачити, не орієнтувати на воїна, а орієнтувати на особу патріотичну, яка захищає свою державу. Бо коли ми будемо, як-не-як, який би воїн не був, значить призначення воїна – боротися, знищувати і таке інше. А ми повинні виховати людину таким чином, щоб вона могла відстоювати інтереси своєї держави, інтереси своєї родини, інтереси з тих, з ким вона живе, інтереси свого краю. Це ширше бачення патріотизму, так? Хай не воїна, іншим якийсь термін можна вжити, я думаю, ви мене зрозуміли, а видумував про те, щоб ми військово-патріотичне виховання не перетворили в мілітаристське виховання. Тому що це також погано. Це найголовніше звужує завдання, які стоять перед педагогом як виховником. Так? Бо це і не зовсім вже тоді і військово-патріотичне виховання, не зовсім вже і тільки українці, робота педагога. Ми, українці, завжди тим гордимося, що ми повинні бути гуманними. І найперше ми виховуємо людину з її найвищими цінностями, і в тому числі і патріотичними. Ви дуже цікавий акцент якраз поставили в нашому обговоренню. Я попрошу якраз підключитися колег з Луганщини, обговорити це. Будь ласка, хто як думає щодо цього питання? Військово-патріотичне виховання, патріотичне виховання? Бо збоку може здаватися, що це гра словами. Але ми, як педагоги, можемо зараз пояснити, так, загалу, що це є різниця, і то велика. Будь ласка. Так, будь ласка, хто тут? Педагоги з Луганщини. Проявляємо активність. Ви знаєте, на мою думку, то яка дійсно є гарно, соціальні мережі, все інше, але трішечки до цього маю, до попереднього питання, іншу думку. Дитина повинна бути задіяна у позашкільний час. Хай це було буде волонтерство, хай це було волонтерський загін, хай це буде, будь-що, я не знаю, але вона повинна діяти. І вона повинна діяти в інтересах суспільства, розумієте, в інтересах країни. І тоді мало часу залишиться на соціальні мережі чи на ще десь. Треба зацікавити, те ж саме в нас на сьогодні є патріотична гра «Джура», правильно? Діти з задоволенням приймають участь, бо в минулому році ми виграли перше місце в місті в нашому і поїхали на область. Це взагалі був у них, знаєте, такий дуже великий патріотичний підйом. Тим паче, що вони кооперувалися з військоматом, які військові допомагали їм до цієї гри готуватися. І в дітей взагалі не було бажання, телефони вони залишали свої в класах, і вони були задіяні, розумієте, чимось треба зацікавити дитину, і тоді менше у нас це інше залишиться. Ну і, звичайно, без технологій нікуди. Обов'язково разом з ними. Ну, я з приводу волонтерства ще хотіла сказати. Зараз я перебуваю не вдома, не за своїми дітьми. Я з ними спілкуюся через телефон, знову ж таки, через соціальні мережі. Я говорю, нам необхідно відвідати нашого ветерана. І яким чином це буде? І організовую, пишу там дитині чи дзвоню, і так, Влад, кажу, необхідно організувати роботу до тієї людини, до якої ми завжди ходимо. Клас прикріплений, так? І вони з задоволенням організовують той колектив, який піде. А як
перевірити, так, ходила чи не ходила, бо мене немає зараз з ними, я не можу сходити. Фотозвіт мені прислали, ми робили оте, оте, оте. Знову ж таки. Зрештою, в них є своя цікавість виставити вони... ці фотографії в Фейсбук чи так. в контактах для того, щоб показати, що вони роблять. Це не зовсім, не зовсім так погано є. Ні, це навпаки дуже якраз позитивний приклад того, як ви опанували в рамках педагогічного підходу і використовуєте соціальні мережі. Будь ласка. Ну, звичайно, що кожен педагог має свою методику і кожен педагог володіє тим хистом знайти ниточку до серця дитини, щоб її заохотити. Технології ми маємо обов'язок використовувати, тому що там наші діти, і ми, як дорослі, туди йдемо. Але ніщо не замінить живого спілкування. І тому ну, є така, знаєте, поміркованість, чеснота. Так? Треба вміти розставляти акценти і своєчасно реагувати на це. І те, що справді ми маємо виховати особистість, людину, і допомогти дитині за допомогою правильної ієрархії цінностей розставити пріоритети. І це є виклик і завдання для кожного педагога сьогодні. Я б хотіла ще повернутися до того питання, як проникнути у середовище дитини. Будь ласка. От я згодна з колегою, що подорожувати – це гарно. І подорожувати не просто аби куди, а саме в такі історичні місця, де є що показати і де є що побачити. От ми мали можливість долучитися до вашої такої знатної історії. Хотілося б відновити такі б стосунки, якби обміну досвіду, мабуть, між дітьми самими, щоб вони приїхали сюди на екскурсію, побачили той ваш Збаразький замок такий затишний, красивий. От, і от взагалі з цими місцями ознайомилися, щоб вони доторкнулися до тої духовності, до тих куточків, які облаштовані в кожній школі, що мається на увазі, там молитва висить, так, образ святий. От цього нам не вистачає віри, духовності у свій народ. Дякую. Тобто, ну, ви пропонуєте сьогодні обмін ось такий, і продовжити, бо зараз ви перебуваєте в рамках такого обміну досвідом на Тернопільщині, і хочете, щоб він поширився і на дітей. І це теж буде один з аспектів реалізації, практичної реалізації патріотичного виховання. Так? Бо діти побачать, що їхня країна велика, вона різна, але вона велика. І вони побачать ті історичні цінності, які є всюди по території України, зокрема на Тернопільщині, і будуть через власну історію виховуватися. Будь ласка. Я повністю погоджуюсь з вами. І дійсно, це така актуальна тема, коли ми тут перебували, бо ми на собі відчули, як дуже важливо навіть нам, дорослим, дізнатися і навіть побачити більше той досвід, але і людей, спілкування – це дуже важливо. І коли ми вже зараз почали розмову про те, щоб і дітям треба було більше контакту налагоджувати, то, мабуть, ті інформаційні технології теж треба залучити і не чекати такої фінансової можливості поїхати до вас чи, наприклад, в якісь інші території нашої великої країни. Можливо, нам десь є така потреба починати з того, що діти можуть спілкуватись через скайп-конференції. І ті школи, в яких ми побували, вони навіть готові, до цієї думки теж приходять. І десь, я думаю, що... Щоб почати це, діалог, це можна те, з цього. З чого хочеться почати, коли повернешся додому, щоб дійсно ми могли відкрити дітям більше якихось тих особливостей національних, які є, наприклад, на Тернопільщині, щоб наші діти дізнались про те все цікаве, що ми вже бачили, не тільки з наших слів, зі слів однієї людини, класного керівника, наприклад, або вчителя-предметника, а зі своїми ровесниками змогли спілкуватись, і це можна задіяти і як класну форму на уроці, наприклад, або, якщо дозволяють інформаційні технології кожної школи, то виходити в ті ж музеї і показувати, які вони є.
І вибирати вже тоді і враховувати, можливо, бажання дітей далі і таку форму залучати якомога можливо частіше. І тоді це не буде так одноразовим якимось одноразовою подією в їх житті, а щось більше. І додасть дійсно уявлення про країну, про таку велику, різну, але намагання того, щоб вона була єдина, а не тільки знання свого краю, таке дійсно, що ми тут побачили дуже велику можливо, роботу. Через те, що вони побачать фізично свою країну і поспілкуються, вони зрозуміють потребу в єдності цієї країни. Так, і через спілкування з однолітками. Це дуже важливо для дітей, дійсно. Дуже вам дякую. Ну, хочу вам сказати ще раз усім дякую, які одразу дають відповідь на головне запитання нашої програми. У нас тема патріотичне виховання в сучасній українській школі, але головне запитання нашої програми – що робити? Тобто, що робити, щоб це патріотичне виховання справді було реалізовано, воно давало результат, було ефективним в сучасній українській школі. Оці ваші вкраплення відповіді на це вже звучать в нашій програмі. І хто захоче, може використати ці ідеї собі на практиці, хто подивиться нашу програму. Давайте ще завершимо, повернемося, точніше, до питання патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання. От давайте завершимо оцей аспект, бо десь сьогодні є потреба говорити про військово-патріотичне виховання, в рамках патріотичного виховання, але чи ми будемо це відображати сьогодні в шкільній системі? Як ви це бачите? Як ми будемо це відображати в системі виховання в школі? Як це має бути відображено в концепції патріотичного виховання? Ваші думки, будь ласка. І там, будь ласка, активніше в іншій студії. Військово-патріотичне виховання, на мою думку, важливе, знаєте, але не воно... Але як складова патріотичного виховання? Не повинно бути червоною ниткою, ні, але як частинка, так, повинно бути. Тому що, ми бачили з вами, на жаль, на сьогодні, що на жаль, воно потрібне. Це моя думка. Тобто, час війни змушує нас до цього повертатися достатньо серйозніше. Так. Будь ласка, думки колег... Ну, в нас в Україні є оця гра «Сокіл-Жура». Це теж як елемент такого виховання, де дійсно я, наприклад, цьогоріч мала можливість бути в нас на Тернопільщині. Ну, справді, це щось надзвичайно, коли діти живуть в наметах, і вони майже як дорослі воїни. Тому елемент військово-патріотичного виховання у загальній концепції національно-патріотичного виховання є дуже важливий. Передаємо мікрофон. Ваша думка? Ну, на мою думку та думку моєї школи, патріотичне та військово-патріотичне – це трішки різні напрямки. А якимось чином вони, звісно, повинні перехрещуватися і взаємодоповнювати друг друга. Добре. І тоді буде така комплексне патріотичне виховання. Передаємо далі. Ну, я вчитель початкових класів, тому хочу сказати, що ми також приймаємо участь у грі такій. І в цьому році в мене четвертий клас. У нас є назва нашого загону «Рою», тобто є девіз, є пісня, є прапор. І ми так би вже починаємо готуватися до справжньої такої гри. Скажіть, будь ласка, як діти це сприймають? От якраз оце, ці малюки. Малюки сприймляють дуже добре, починаючи з першого класу. У них є таке свято, посвята в козачата. Вони є активними, їм подобається, вони всі правил дотримуються. Будь ласка. Звичайно, що військово-патріотичне виховання якраз проводиться у гуртковій роботі. Це є «Сокіл-Джура», але також військово-патріотичне виховання воно проводиться і на уроках захисту вітчизни. Це в першу чергу використовується на уроках захисту вітчизни, на уроках якраз в 8-9 класах, де зараз ввели уроки такого підготовки військовика, військового. Добре. Хто ще хоче доповнити? І, звичайно, що коли ми ведемо мову про уроки захисту вітчизни, я ще принагідно згадаю основи християнської етики і, наприклад, математику.
всі ті уроки повинні бути побудовані по-різному. Не можна за єдиною методикою проводити ті уроки. Лише тоді буде якийсь відповідний результат. Ну і зараз по-різному називається система побудови навчально-виховного процесу між вчителем і учнем. Ми говоримо сьогодні про суб'єкт-суб'єктне відношення і такі інші речі. Але це ж те саме живе спілкування вчителя і учнів. Тобто вчитель повинен бути прикладом для учнів. Лише коли він таким буде, відповідний буде і результат. І не може бути вчитель у класі один, а за межами класу та ж сама особа бути іншою. І сьогодні відрадно спілкуючись з такими гарними дівчатами, які приїхали з Луганської області, можна з впевненістю казати, що вони якраз є тими вчителями там на Луганщині, які гідно формують патріотичне виховання, здійснюють патріотичне виховання, формують українського патріота, бо вони такими є в житті. Ми це переконалися тоді, коли вони в нас тут перебувають. Гаразд. І знаєте, так якби ми більше спілкувались колись із нашою великою Україною, так, тобто брак спілкування був між педагогами, між учнями. А звичайно, так як ви згадали, наш сусід східний, він мав свої маніпулятивні практики, які вкладалися там в голови цих людей. Але все-таки справді це велике багатство. Для нас не тільки, що саме луганські педагоги перебувають у нас, наші педагоги перебувають на Луганщині, і ми збагачуємося від один від одного, від спілкування один з одного. Тому думаю, що цей проект «Змінимо країну разом», який є започаткований головами ОДА, це в рамках тільки якого початок. Вчителі так, перебувають в рамках, тут. Так, в рамках цього проекту перебувають, є обмін вчителями. Далі, напевно, буде другий обмін вчителями, дітьми, щоб дійсно ми відчули, що ми є єдині. Не тільки читали це, а дійсно такі різноманітні, бо кожна людина є єдина, унікальна і неповторна, але ми єдині в нашій тій неповторності. Так, будь ласка. Я хотів би сказати, що той факт, що вчителі Луганщини в нас перебувають і в Львівській області, це є дуже великий позитивний фактор. Він вплине дуже сильно на виховний процес в цій області. Але прохання до колег наших... І в нашій області теж. І в нашій області теж. Нехай вони, приїхавши додому, дадуть на сайти своїх загальноосвітніх навчальних закладів фотографії, коментарі, що їм сподобалося, можливо, щось і не сподобалося, а також на сайті відділів освіти, нехай вони на 4 сторінках районних газет, міських газет, все це дадуть, щоб громадськість Луганщини бачила, що Україна єдина, Україна понад усе. І вони були наші найкращі гості, які бачили ми їх от останнім часом. У мене таке запитання. Ми часто згадували концепцію національно-патріотичного виховання. І ви, як педагоги практики, можете сказати, що там обов'язково має бути на сьогодні передбачено з огляду на, перше, війну, друге, що погляд на патріотичне виховання сьогодні має бути більш прагматичний і менш пафосний, тобто і заходи, от як, наприклад, «Сокіл Джура», так? Абсолютно простий захід, до речі, який тільки недавно почав фінансуватися, так, з Кабінетом міністрів, а до того він був на плечах педагогів і існував не один рік. От, і які ще такі заходи мають бути підтримані для того, щоб це патріотичне виховання мало ті свої такі світлинки патріотичного виховання «Сокіл Джура», щоб вони подобалися дітям і щоб це давало результат? Будь ласка. Ну, можливо, потрібно ще більш залучати саме інтерактивні технології також, робити такі якісь конкурси, щоб їх до цього спонукати. Тобто держава має передбачити в рамках концепції, а потім в рамках фінансування, так? От такі речі. Так, щоб спонукати, наприклад, створити, ну, є, звичайно, такі, але, можливо, їх потрібно більше, створити якесь відео про свій рідний край, створити щось на зразок цього. Добре, дякую. Будь ласка, ваша думка?
Ну, я погоджуюся з колегою, що, можливо, не необхідно створювати відеоролики не вчителями, а залучати дітей сюди, про що щоб я вони кажу, знайшли, наскільки я розумію, якраз... віднайшли ту інформацію, пішли до тієї бабусі, колег... щоб вона там заспівала пісню, якщо це якийсь народознавчий матеріал. Ну, наскільки я розумію, ваша колега мала якраз на увазі, що можна було б навіть створювати якісь такі своєрідні флешмоби, де був би, але потрібен якийсь, можливо, і сайт єдиний, де діти могли б це і в соціальні мережі, і на цей сайт заливати це своє відео і показувати, яка їхня Україна чи заходи, так, щоб подивитися один на одного. Так. Могли б так спілкуватися. Дітям ще потрібно створювати можливість виховання один одного. От постимулювати якусь гарну річ, яку вони розмістять на своїй сторінці в соціальній мережі. І вона значно скоріше розійдеться, ніж тоді, коли буде її ставити чи класний керівник, чи вихователь, чи керівник гуртка. Тому що в них коло друзів надзвичайно велике, і вони з миттєвою швидкістю це будуть сприймати. І от коли ми отаке русло запустимо, якусь відповідну інформацію, ефект буде надзвичайно великий, бо прекрасно ми розуміємо, як діти сприймають вчителя, а як сприймають один одного. Це зовсім різні речі. І ефект буде також дуже високий і позитивний. І закінчується чи це, так як ми говоримо про медійні простори, так? Тобто тим самим ми наповнимо медійний простір позитивними речами. От, власне, такими перекриємо цей весь негатив, з чим дитина може зустрітися як спокусою, як ви сказали, а дамо їм позитивні такі якісь імпульси, і це буде спонукати інших тягнутися до цього. Будь ласка, то далі. Будь ласка, щодо національної концепції, що там передбачити, фінансування, що передбачити в рамках поліпшення патріотичного виховання? Національна концепція національно-патріотичного виховання, вона добре продумана. І стратегія в тому числі підписана президентом. Але я хотів би сказати про те, що, власне, вчителі повинні, як я вже раніше наголошував, взяти свій конкретний регіон, бачити своїх героїв АТО, героїв Небесної Сотні. Власне, нас в Бережанах відкрили меморіальні дошки тим людям, які віддали своє життя. Власне, там вони повинні класти квіти. Власне, вони повинні ходити на гору Лисоню. 2 вересня цього року ми робили сходження треба, на гору Лисоню. І там ми робили конкурси, фестивалі. На гору Лисоню. Це було і добровільно, але відділ освіти це організував. Ви знаєте, приїхали гості з Дрогобича, Шумського району, брали участь, отримали грамоти. Оце було найвище досягнення з Дрогобицького району Львівської області. Це було добровільно абсолютно. Наступного року ви запросите безперечно школу, яку безперечно. З Луганщини. І з Луганщини, якщо вони мають бажання, вже запрошуємо. Тільки б вони хотіли і мали можливість приїхати. Ну, тут ще, до речі, матеріальне питання, наскільки я розумію, от окрім цього проєкту, так, бо тут теж є якась підтримка голів адміністрації, десь кошти знаходяться, але так всі ці речі, вони здійснюються за рахунок батьків, вчителів. Тобто якоїсь державної програми підтримки таких обмінів немає, так? Зараз запитаємо пані Ганну, тому що вона у нас якби тут один з представників управління звичайно, освіти. Звичайно, що немає такої державної програми. Але погодьтеся, що вона була б ефективна. Вона була б ефективна, якби була така державна програма «Збудуємо країну разом». Чому ні? Але думаю, що доцільно було б уже тим педагогам шкіл, де вони перебували, таку школу-партнера мати із Західної України і обмінюватись такі, як ми вже казали, в медійному просторі, а потім можливо, тоді будемо ініціювати те, щоб на загальнодержавному рівні була прийнята така програма, і це буде позитивно виконувати програму. Чому і ставлю це запитання? Тому що є національна концепція. Так, ідеї можуть бути хороші, але далі мають бути і більш серйозно прописані такі речі, які стосуються фінансування. Так? Ніяка тобто, найкраща концепція не запрацює, якщо за цим не будуть стояти люди і не буде теж... Але з іншого боку, які б не були бажання людей на сьогодні, коли є фінансові обмеження? Звичайно. І забезпечити для дітей автобус,
Це всього-навсього 20 місць. А якщо хочуть більше дітей поїхати? Це великий кошт. Це великий кошт. Якщо ви будете знати, скільки луганчани заплатили, щоб до нас приїхати, то... І ми тепер маємо подбати, щоб завезти луганчан і забрати наших педагогів, які теж перебувають там. Тому це... Але це голови ОДА про це дбають. Щоб... Гаразд. Які шляхи того, щоб можна було справді пропозицію подати до Міністерства освіти, щоб отакий проект фінансувався? От зараз це я питаю усіх, не тільки пані Ганну. Тобто, чи ви готові? Це проходить якби в рамках тої домовленості, так, угоди, але це теж проходить із відома Міністерства освіти. З відома, але не за підтримки фінансової. Не підтримки фінансової немає, але що, звичайно, що, мабуть, як закінчиться цей проект, ми будемо писати такі свої пропозиції, рекомендації. Ми зі своєї сторони, Луганська область зі своєї сторони. І я думаю, що Міністерство освіти буде в цьому зацікавлено. Бо тільки так ми зможемо можливо, виховати... Можливо, один з найвдаліших проєктів був би, на який пішли кошти і реально давали би... Хочемо так думати. Реально давали би результат. У вас є якісь погляди, як це можна добитися до Міністерства освіти, так, щоб... штурмувати. Може, справді надрукувати в обласних ЗМІ свої, всеукраїнських ЗМІ свої побажання. Ну, і сьогодні ви теж можете це промовити. Ігор Іванович, не тільки луганчани, у нас ще з 3 по 9 січня цього року перебували учні з Донеччини, з 3 великих міст. І ви знаєте, в них дуже велике позитивне враження, дуже. І педагоги. І тому я думаю, що такі візити, вони повинні би бути. Гаразд. Я питаю механізм. От, і щоб це поставити, скажімо, на фінансовий потік. Наші чиновники в Києві завжди кажуть, що нема ні на що грошей, хоча з іншого боку на підняття їм заробітної плати є гроші, от, на підняття вчителям чомусь нема. От, тому я думаю, що педагоги сьогодні можуть ставити питання руба. Хочемо, щоб було так і так. Ми бачили по деклараціях, які вони заповнили, що вони могли би взагалі пів Луганської області учнів і педагогів привезти на Тернопільщину і Бережанщину без проблем. Дуже правильно. Ви говорите, в одній з програм ми це питання обговорювали. Тобто, я ще раз чому уточнюю, просто чи є якийсь такий контакт педагогів з Міністерством хоча б освіти, з Кабінетом міністрів, так? Якась можливість поза, скажімо, вашими освітянськими з'їздами, так, щоб звернутися з якимось проханням, от, наприклад, за результатами цієї програми, і, допустимо, педагоги Тернопільщини, педагоги Луганщини, які брали участь у цьому проєкті, допустимо, як мінімум, так, а може ще ваші будуть колеги, які вас підтримують в інших школах, і звертаються до Кабінету міністрів передбачити фінансування для от таких програм, ну хоча б мінімально, там, ну хоча б на автобус, я вже не кажу на проживання. От, є механізм звернення, на який відреагують? Є механізм звернення, і я думаю, що так, як я вже попередньо сказала, що за результатами цієї програми ми все-таки будемо інформувати міністра. Міністр освіти наша, вона сама відвідує Луганську, Донецьку область. Вона зацікавлена у тому, щоб виховати цілісну особистість, патріота, українця. Тому тільки отакі наші позитивні речі, які ми будемо робити разом, можуть виховати людину, громадянина, патріота України. Перепони, які ви зустрічаєте, це питання до усіх, але в першу чергу до гостей Тернопільщини, педагогів Луганщини, які ви зустрічаєте на шляху вашої роботи в рамках патріотичного виховання. Будь ласка, починаємо з іншої студії, там менше спілкуються. Даємо мікрофон нашим колегам. Мабуть, одною перепоною такою суттєвою – це мало залучаємо громадськість. І вчитель у вихованні справжнього громадянина своєї країни, справжнього патріота, стикається з тим, що він якось поодиноко стоїть. І якщо
вже проаналізувати всю роботу вчителя, класного керівника. На кінцевому етапі випускаємо випускника і ким він буде в майбутньому, так? То от став той випускник не тим, ким ми хотіли бачити його. І відразу шукаємо винних, хто ж винен. Мабуть, той вчитель, який не навчив, як потрібно любити свою країну, як потрібно бути патріотом. Так от, якби у цьому вихованні більше до школи була залучена громадськість, різних таких групувань, організацій, які можуть своєю діяльністю показати, яким потрібно бути справжнім громадянином своєї країни. Дуже дякую. Це от ще одне середовище, яке долучати, будь ласка, передаємо. Я погоджуюсь, дійсно, це важливо. І взагалі треба, щоб було поменше формалізму в цій роботі. Як ви правильно зазначили, практичний результат, коли це чесно, відкрито, діти вірять, діти будуть впевнені в тому, що це правильний шлях і що їх не обманюють, що це йде від душі, перш за все. І такий фактор, він трошки зараз заважає, але я думаю, що це буде тимчасовим, я думаю, що не тільки, багато хто сподівається, бо саме Луганщині важко, наприклад, представити і всі свої цікаві історичні місця, бо частина тих місць окупована. І ця об'єктивна картина, вона гнітить трошки, і вона теж заважає, на жаль, атмосфера, яку ми повинні розбавити, як ви казали, позитивом. І ми сьогодні вже намагались визначити, де його шукати для дітей. Тому дійсно будемо намагатися. Можна також проводити ці заходи не тільки для дітей, тому що багато впливає їх родинне оточення. Можна влаштовувати, наприклад, якісь цілі родинні свята з залученням батьків, дідусів, бабусь до школи, щоб вони бачили, в якому оточенні знаходиться їх дитина, і допомагали вчителям теж знаходити правильний підхід до дитини. Дякую. Я навчалася у місті Києві на тренера з проєкту «Вчимося жити разом». Тому я провела декілька тренінгів і для вчителів нашого Кремінського району, Сватівського району, та маю можливість і проводила таку роботу із батьками. Тому що стосовно національно-патріотичного виховання та «Вчимося жити разом», перепон немає, все добре. Дякую. Ви знаєте, я ще трішечки назад повернуся. Коли ми ведемо мову про те, як вибудувати концепцію національно-патріотичного виховання, як вибудувати концепцію нової школи, ми нібито маємо можливість приймати безпосередню участь у формуванні цих документів, про які я веду мову. Більше року вже на обговоренні стоїть проєкт закону про освіту. Ми його через, знову ж, ті соціальні мережі перечитуємо, пишемо свої коментарі, пишемо свої повідомлення. Залишається одна дуже проста річ, щоб при створенні чи при остаточному затвердженні цих документів було почуто те, що кажемо ми. І тоді результат буде значно кращий. Теж ми, як педагоги, маємо ставити собі за мету не тільки про якийсь один елемент виховання, а виховати цілісну особистість. Тому що немає засобів і методів виховання на всі віки. І час нам диктує. Тому важливо виховати людину і допомогти молодій особі, як я вже сказала, за допомогою правильної системи цінностей розвиватися. Так. Якщо є бажання ще в цій студії, будь ласка, висловитися з цього питання. Ви знаєте, які перепони є на шляху? На мою думку, найголовніше на сьогоднішній день перепони саме в Луганській області є зневіра людей взагалі. Тому що влада повинна повернутися обличчям і показати, що вона цінує кожного, розумієте? На жаль, ми втратили під час військових дій те, що ми мали. Оту віру до влади, взагалі віру один до одного. І тому нам дуже важлива підтримка Тернопільської області, чи Львівської, чи взагалі будь-якої західної України. Тому що
розумієте, треба, щоб люди знов повірили в те, що вони потрібні своїй державі. Тільки тоді ми можемо про щось говорити. На жаль, зараз наші діти в важкому психологічному стані. Нам не вистачає психологів для того, щоб з ними професіонально попрацювали і дали їм зрозуміти, що саме відбулося, і врятували їх від наслідків, розумієте? Тому що ми, на жаль, не знаємо, чим це чи відгукнеться нашим дітям, тому що військові дії, події – це є військові події, розумієте? Тому... Ви торкнулися якраз дуже, дуже важкого і складного питання, але я сподіваюся, що ви почули тут, на Тернопільщині, що ви потрібні Тернопільщині. Звичайно, ви знаєте... Бо мене... якщо ми потрібні один одному, це головніше, ніж ми потрібні чи не потрібні владі. Влада до нас буде змушена прислухатися в будь-якому випадку. Звичайно. Так? Саме в мене, дякуючи цій поїздці, я вже казала багато разів, що я вдячна Богу, що я взагалі опинилась, взяла участь в цьому проєкті. Ви знаєте, в мене відросли крила. Я хочу жити, працювати взагалі далі на благо своєї країни. Я хочу Дякую. Цього робити. Будь ласка, дівчата. Ну, перепони, які ви зустрічали, не зустрічали на шляху патріотичного виховання? Ну, у нас не було таких подій, як говорить Людмила, говорить так. У нас, слава Богу, все спокійно. І, ну, і, звісно, є перепони, про які вже говорили в тій студії, не хочеться повторюватися. Тож. Зрозуміло. Ваші побажання... Тобто, що має зробити, скажімо, от, бо ми говорили так про Міністерство освіти, де виділяли себе кошти достатньо великі, що мали би зробити от ті представники влади, які є на місцях, які з вами? Тобто, що вони мають зробити для того, щоб створити, поліпшити атмосферу для патріотичного виховання? Але коротко, по одній студії, по одному спікеру. Будь ласка. Даємо слово сам перед тій студії. Хто? Я вже один раз сказав, найперше повинні почути тих людей, для кого ми працюємо, які будуть будувати майбутнє держави, тих, які вже знають, як це робити, живуть в школі, роблять свою роботу чесно і добросовісно, і тоді... буде відповідний результат. Дякую. Тут. Я хотів би сказати, що тернопільська влада, обласна адміністрація, обласна рада багато робить для того, щоб зміцнити матеріально-технічну базу. Дуже багато в матеріальному плані. Тільки в Бережанах 20 проєктів втілили. Управління освіти дуже багато робить. Компетентно. І тому ми просто їм подякуємо. І побажаємо, щоб вони далі так працювали в цьому напрямку. Ще краще. І ще краще. Дякую. Так. Луганські гості. Знаєте, хочеться, щоб цей проєкт був неодноразовим. Хочеться, щоб їх було ще, і щоб вони дійсно ми змогли сісти і подивитися одному одного в очі. Гаразд. Я усім... Ще є слово. Будь ласка. Дійсно, ми дуже вдячні за таке запрошення, і вражень настільки багато, що ми вже давно хотіли поділитися з нашими колегами, і його так термін перебування можна було розбити ще. Я розумію, що кошти, автобус, але якби це було додатковий, наприклад, рейс, то ще два тижні, які я тут знаходжусь, як сосуд переповнений вже тією інформацією, щоб її таку позитивну вилити в себе і донести, хтось би приїхав і ще б додав своє бачення. Тому дійсно треба продовжувати, треба спілкуватись, співпрацювати і робити це якомога більшим, ну, залучати більше людей до цього і дітей обов'язково. Я усім дякую за участь у нашій програмі. Сподіваюся, що вам було комфортно не тільки на Тернопільщині, але і в цій студії на Тернопільщині. Я вам дякую за ваші думки, за вашу позицію. І особливо за вашу позицію, яку ви проявляєте саме в себе на Батьківщині, малій Батьківщині, Луганщині. До наступних зустрічей у нашій студії. Сподіваюся, що ви до нас на Тернопільщину ще завітаєте. Всім дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!